Добрий день. Продовжуємо почати регулювальну систему двома операціями. Минулого разу ми були означені кінця. Розділили три кінці. Зокрема, вивчили тілісні кінці і поле. І встановили взаємозв'язок між полем і цілісним кільцем. А саме, будь-яке поле завжди є цілісним кільцем, а цілісне кільце буде поле обов'язково, ну не тільки, воно один може бути нескінченне і поле, і цілісне кільце, але для того, щоб цілісне кільце було полем, достатньо, щоб воно було скінченне. І ця умова скінченності, ми побачили, де вона працює у доведенні. Ми побачили на прикладі, що вона є суттєвою. Який є приклад нескінченого цілісного кільця, яке не є полем. Я тут вам малювала минулого разу такими великими літерами і розпереджала. Так, кільце цілий чисто. Це нескінчене цілісне кільце, воно полем не є і ніколи не буде. І сьогодні ми продовжуємо. У нас спочатку буде тема характеристики кільця. Ми вивчимо деяку величину, яка трошки-трошки буде нагадувати означення порядку елементу. Але порядок елементу, він для кожного елемента свій, а характеристика кільця – це деякі такі параметри, які залежать від абсолютно усіх елементів кільця. Характеристика кільця, вона прив'язана до всього кільця, а не до якогось окремого елементу. Потім, якщо в нас вистачить часу, то ми вивчимо поняття ідеалу, яке є деяким аналогом поняття нормальної підгрупи. Для чого нам потрібна була нормальна підгрупа? Для того, щоб будувати фактор групу, щоб в ній були задані коректно операції, і, зокрема, сформулювати теорему про ізоморфізм груп. Для цього ж самого нам потрібно буде визначення ідеалу, це буде деякий аналог нормальної підгрупи, але не групи, а у кільці. Ми будемо будувати, як ви вже здогадали, фактор кільце і доводити аналогічну теорему про ізоморфізм кілець. Точніше, я вам її сформулюю, або якщо не будемо встигати, то її самі законспектуєте. І доведете, я дуже раджу довести самостійно. Вона доводиться просто таки один в один, як минула теорема про ізоморфізм груп, з єдиною різницею, що там потрібно це доводити для обох операцій. Ну, от, власне, наші плани на сьогодні. Отже, перша тема – характеристика кільця. Число множимо на елемент кільця. Зараз
перемножаємо, а число на елемент кільця. Що ми під цим розуміємо? R кратне додавання елементу кільця. Дуже пишу А плюс А плюс А далі плюс А R плюс. Спочатку, якщо існує, то це натуральне R. Що для будь-якого елементу кільця виконується ось така рівність, що ми його R разів додамо і отримаємо нейтральний елемент за додавання. То найменше з таких натуральних чисел мінімум з усіх таких R належить N, що для всіх A належить R, RA дорівнює нулю. Називається характеристикою кільця і позначається чар R. Найменше з усіх таких називається характеристикою кільця, позначається чар R. Якщо ж не існує такого R, тобто інакше, ми кажемо, що характеристика кільця вирівнює нулю. Відмінність від означення порядку у цьому моменті. Там ми кажемо, що елемент має нескінченний порядок, а тут кажемо, що характеристика кільця дорівнює нулю. Не плутайте. Порядок елемента або натуральне число, або нескінченність. Характеристика кільця або натуральне число, або нуль. Ну, після того, як ми були деякі означення, зразу що ми робимо? Наводимо приклади. Кільце цілих чисел. Така в нього характеристика. Ну, навіть візьмемо будь-який елемент, один якийсь. Скільки б разів ми його не додавали, якщо він не нульовий, ми ніколи нуль не отримаємо. А якщо принаймні для одного елементу ми не отримаємо, то тоді це вже не виконується. Характеристика R дорівнює нулю. Точнісінько так же характеристика R, характеристика Q, характеристика C теж дорівнює нулю. Більш того, якщо ми розглянемо кільце матриці розмірності N на N, над полом R, то характеристика такого кільця теж буде дорівнювати нулю. Ну і у вас може виникнути враження, що для всіх кілець характеристика дорівнює нулю. Де нам шукати кільця, в яких характеристика не є нульовою? Де гарантовано? Залишки. А в чому така властивість у цього кільця лишки? В тому, що воно скінчене. Так? Ми доведемо трохи пізніше твердження, що у скінченому кільці характеристика не може бути рівна нулю. По-третє, кілько. Кільце лишки за модулем N. Чому дорівнює йому характеристика? Всім зрозуміло, що? Ну, давайте якийсь більш конкретний приклад розглянемо. От, наприклад, характеристика Z6. Скільки разів треба додати 0, щоб отримати 0? Ну, 0 разів фактично. Да? Скільки разів? Один раз. Скільки разів треба додати одиничку, щоб отримати 0? 6 разів. А звідси вже випливає, що характеристика кільця не менша за 6. Так? Якщо ми знайшли принаймні один елемент, який треба додати
r разів, то характеристика кільця вже не може бути менша за оце число. Двійку достатньо додати 3 рази. Трійку достатньо додати 2 рази. Але таке число, як я влаштовую всі елементи, це число 6. Відповідно, для будь-якого натурального n це буде число n. А скажіть мені, будь ласка, а може знайдеться якесь таке n, в ньому там багато дільників буде, ще якісь в ньому будуть властивості, і в ньому характеристика буде меншою за n. Чи може так буде? Правильно, правильно. Будь-яке z n обов'язково містить одиницю. А якщо ми додали одиницю n разів, то ніколи ми 0 не отримаємо. От, тобто тут виконується ось таке. Добре, а чому тоді для будь-яких інших елементів n достатньо? Можливо, буде не n, а якесь там 2n, 5n. Чому для всіх інших елементів гарантовано n підходить для того, щоб виконували спеціальні? Тому що n повинно бути мінімальним? Ну, мінімальним, так. Але, можливо, для якогось елементу n раз додати, можливо, не буде 0? Може таке бути чи не може? За чим? За тим самим, у зв'язку з чим ви зараз пишете контрольні. За наслідками з теореми Лагранжа. N – це порядок адитивної групи кільця. Тому будь-який елемент n раз доданий буде дорівнювати нулю. Іншими словами, n є порядок адитивної групи, є дільником будь-якого, є кратним будь-якому адитивному порядку елементу цієї групи. Тому, відповідно, будь-який порядок адитивний ділиться на n і так далі. Тобто, да, дійсно, отут буде n. Ну, і може скластись інше враження, що скінчена характеристика, ненульова характеристика буває тільки у скінчених кільцях. А хтось може мені навести приклад не скінченого кільця, але з скінченою характеристикою, з ненульовою характеристикою? А якщо це циклічна група? Ну, бо це не кільця. Характеристика буває тільки у кільця. Дякую.
включається. Візьмемо зетка. Від ікс. Хто знає, що це за позначення? Ні. Це не ціла частина. Оце все – це множина всіх поліномів над кільцем зетка. Всіх поліномів нульового степеню, першого, другого, третього і так далі. Що таке поліном? Всі знають. Це вираз вигляду f від x дорівнює а, l на x, l плюс а, l мінус 1, x, l мінус 1, плюс і так далі, плюс а, 1, x, плюс а, 0. І те, що поліном над оцим кільцем, означає, що всі а і ті належать ZK. Виникає природнє питання, а чи буде оце кільце? Буде. Відносно додавання і множення поліномів, таких, до яких ми звикли, ну, додавання, відповідні коефіцієнти додаються, при множенні розкриваються дужки, зводяться подібні доданки біля степенів, але оці дії додавання і множення коефіцієнтів виконуються за модулем k. І тоді дійсно множина усіх поліномів від формальної змінної x над кільцем zk утворює кільце. І таких поліномів нескінчена кількість, тому що ми можемо степені обирати довільним способом степенів стільки, скільки натуральних чисел. Ну, а полінозів в кожному степені дуже багато. Тобто це нескінчене кільце. А чому буде дорівнювати його характеристика? Його характеристика буде дорівнювати k. Бо якщо ми візьмемо будь-який поліном, додамо k разів, то біля кожного степеню в нас буде k кратне додавання відповідного коефіцієнту. А додавання k кратне за модулем k це буде дорівнювати. Тобто характеристика ось такого кільця дорівнює k. Ну, ми вже трошки зачепили матеріал нашої останньої лекції цього семестру, вже мені менше буде пояснювати вам, що ж таке поліноми над кільцем і чому вони утворюються. Так, добре. Ну, мабуть, з прикладами